У Київській області над двома дівчатами поглумився серійний маньяк. У розпал літнього сезону відпочинку 18-річна та 21-річна подруги вирушили автостопом в Одесу. На Софіївській Борщагівці вони зловили попутку – Деоланос. Тоді дівчата не знали, що за кермом сидів маньяк. Той, звісно ж, залюбки погодився підвести дівчат, але вже за декілька кілометрів у місті Васильків, що на Київщині, жертвам він запропонував переночувати у його квартирі. Дівчата погодилися, і вже вночі чоловік їм пригрозив ножем та обох зґвалтував, а на ранок ще й пограбував. Після чого вивез їх до невідомого їм місця, де в подальшому залишив. Після цього вони пішки вийшли до автозаправочної станції, де за лінією 102 звернулися вже безпосередньо до поліції. Правоохоронці того ж дня 39-річного маньяка затримали. У злочині він одразу, без зайвих сперечань, зізнався. Відомо, що лише місяць тому він вийшов з в'язниці, де 22 роки провів за скоєну раніше серію зґвалтувань.